Вітаю, це програма «Серед тижня» на телеканалі «Новий Чернігів». Сьогодні будемо говорити про будівництво в нашому місті, зокрема про роботу управління капітального будівництва Чернігівської міської ради. І гість нашої студії сьогодні – це начальник управління Анатолій Дзяцько. Вітаю вас. Доброго дня. Анатолій Миколаївич, 2017 рік тільки почався, і тому от будемо говорити і про плани, які збираєтесь реалізувати в цьому році. Але спочатку хочу поговорити про те, що вдалося зробити у 2016-му. Плани були досить амбітні. І от пропоную почати зверху, з дахів, так би мовити. Реконструкція покрівель в місті. Скільки дахів встигли відремонтувати за минулий рік? І хоча б приблизно скільки коштів пішло на це? Значить, за минулий рік встигли відремонтувати повністю. Це 16 дахів житлових будинків багатоквартирних. Один дах вже розпочали пізніше, так як він став аварійним і потребував зразу ремонту, то його розпочали. Це 17-й. По бившої Горького, зараз Гонча, 84. Всього використаних коштів десь 7 мільйонів 800 тисяч. А які плани, власне, на 2017 по покрівлям? Скільки будинків, скільком будинкам пощастить? Не пощастить нікому, тому що ми не будемо будувати, не будемо ремонтувати будинки покрівлі, житлові, саме, покрівлі, не будемо, тому що вони там приватизовані квартири, і ми зараз не маємо права ремонтувати повністю житлові будинки. Нехай вирішується через ОСББ. Якщо такий ремонт текущі, так сказати, то це ЖЕКи зроблять і за це. Ми ж зараз всі кошти міська рада направила на ремонт дахів будинків комунальної власності. Школи, дитячі садки і медичні заклади та інші приміщення. Минулого року було завершено ремонт ділянки дороги біля торгового центру, так, в Чернігові. Розкажіть детальніше, що саме було зроблено, які об'єкти там були встановлені? Ну, це був незавершений об'єкт будівництва, ще з 12-го року він тягнувся, незавершене будівництво. Тож ми там відремонтували частину дороги Київської, 125 метрів, встановили світофорний об'єкт, перенесли комунікації, тож завершили цей об'єкт і його повністю здали. З приводу гарантії цих ремонтів і покрівель, і цього дорожнього покриття, от на дахи, яка гарантія, на скільки років дається? Згідно розпорядження міського голови, хоча згідно ДБНу 3 роки гарантія, ми підписали з усіма договори, коли здавали вже акт завершення робіт, значить ремонт гарантійний строк 5 років. Це дахів? Дахів. І на всі види робіт, ми те саме на 5 років, щоб була гарантія. Під особисту відповідальність тих власників, тих засновників, цих підприємств, які здійснюють генпідрядні роботи. Наскільки мені відомо, минулого року дещо розширили територію кладовища Яцево. Тема така сумна, досить, але актуальна. От розкажіть, скільки метрів додаткових отримало місто для поховання? На одній ділянці 4,5 гектари, і на другій. Це нова ділянка, п'ята черга, і 1,5 гектара ми облаштували по завершенню четвертої черги цих робіт. Що значить облаштувати цю територію на кладовище? Що зробили? Це треба зрівняти площину, прокласти дороги, провести водопровід, поставити остановочні, озеленення і так далі. Минулого року отримали ремонт і медичні заклади міста, і освітні. От розкажіть детальніше, де, що, як відремонтували? Значить, треті поліклініки на 1,5 мільйона коштів освоєно, заміна вікон, внутрішні оздоблювальні роботи. По 9-поверховому цьому корпусу першої міської лікарні розпочали роботи, біля 600 тисяч потрачено на облаштування там підтоплення і інші роботи по цьому приміщенню. По ремонту ми в цьому році освітніми закладами не займалися, але розпочали будівництво дитячого садка на Масанах. От детальніше, будь ласка, про це будівництво. Чого чекати? Який це буде садочок? Це буде садочок на 270 місць. І плануємо
за 2 роки його закінчити будівництво, ввести в експлуатацію. І в цьому році вже виділено 11 мільйонів гривень коштів. Ну і надіємося, і ще що отримаємо якісь кошти із субвенції або з фонду розвитку. Вже якісь роботи там розпочаті? Так, роботи розпочали вже. Зараз що саме там зроблено? Ведуться роботи по в основному по укладення фундаменту. Розкопали, вивезли ґрунт, залили фундамент і укладка блоків. А на ці 11 мільйонів, що буде зроблено? За ці 11 мільйонів буде вигнаний нуль. Це десь порядка до 4 мільйонів. А потім сам каркас, як кажуть, з перекриттям. Анатолій Миколаївич, минулий рік завершився досить таки сумно для Чернігова. В нас сталася надзвичайна подія, обвалилася стіна в гуртожитку, загинула людина. І цікаво чернігівцям знати, що саме от зараз з цим гуртожитком. Стоїть напівзруйнована будівля, що далі з нею, чи є якісь висновки комісії? По цьому гуртожитку хочу сказати, що зразу після того, коли це людей евакуювали, це вже всі вже чули неодноразово, їх зараз переселили на тимчасове переживання, гуртожитки навчальних закладів міста. Ми ж управління капітального будівництва зразу ж замовили у Чернігов цивільпроєкт реконструкція в інституті технічний висновок щодо стану цих будівельних конструкцій. Висновок прийшли до того, що це будівля, ізнос становить 67%, то воно є ветхе і воно підлягає, як кажуть, відновленню. Зараз ведуться всі роботи в цьому напрямку. Тобто заказано проходить геологія, подивитися, які там в стані фундаменти, ґрунти і тому інше. Також інструментальне обстеження всієї будівлі, які конструкції, їх міцність і тому подібне. Результати цих обстежень будуть проведені роботи по проєктуванню і буде реконструкція того зруйнованої частини плюс капітальний ремонт, то, що залишилося для того, щоб цю будівлю відновити і вона була можлива для проживання. Тобто це, якщо ці дослідження підтвердять, що на сьогоднішній можливо день позиція така, і я думаю, що повинні підтвердитись. Тобто люди фактично зможуть повернутися? Повернутися, відремонтовані, повністю реконструйоване приміщення. Пропоную перейти вже до планів на 2017 рік. Скажіть, скільки маємо бюджетних коштів на ремонти капітальні по місту? Капітальні ремонти, поточні реконструкції ремонти і будівництво, яке планується в цьому році, в нас з міського бюджету вже виділено 97 мільйонів гривень. Це багато чи мало для мешканців, роз'ясніть? Якщо взяти так просто, так воно то мало, ніколи багато не буває. Але ж якщо в порівнянні з минулими роками, то це, більше, так? 10, майже 10 разів більше. Тобто маємо більше можливостей. Один з анонсованих ремонтів – це ремонт підземного переходу біля готелю «Україна». Довгоочікуваний, якого вже всі чернігівці чекають багато років. Коли буде ремонт? Скільки коштів на це виділяється? На цей ремонт повністю переходу на перехресті двох проспектів виділено 4,9 мільйона гривень. Зразу, як тільки температура повітря стане плюсова, щоб вночі було не менше плюс 5 градусів, то ми зразу розпочнемо роботи. Проєкт на самій східці вже готовий, пройшов експертизу і затверджений виконкомом міської ради, а остачу ремонтні роботи, там заміна плитки, протікання, ліквідація протікання і інші роботи по облаштуванню. Зараз розробляється проєктно-кошторисна документація, до цього часу вона буде готова. Всі чекають, що там буде. Це буде якесь торгівельне підземне містечко, чи це просто перехід? Ні, просто буде проведена реконструкція і роботи по капітальному ремонту цього переходу. Лише буде добавлено, як кажуть, для людей з обмеженими можливостями установлені підйомники з двох сторін, для того, щоб люди могли спокійно подолати цю перешкоду.
Ті торгові точки, які на сьогодні там є, вони залишаться? Ну, ті торгові точки ми ж не будемо їх, але додаткових площ і що-то перебудовувати не планується. А хто буде ці роботи виконувати? Об'явиться конкурс, тендер. Тобто ще буде вирішуватись? Ні, на ці східці ми по Прозоро знайдемо виконавця, там до порогової суми, до 1,5 мільйона, 1,2 мільйона, а вже на проведення остачі робіт буде проведений тендер. Ще один довгоочікуваний ремонт – це ремонт скверу Богдана Хмельницького. Вже він розпочатий. Які роботи там ще потрібно виконати в цьому році? Потрібно завершити ті роботи, які розпочатились до цього, по цьому проєкту, яку ми розпочали. Там 11,5 мільйонів по тендеру виграла організація, яка проводить ці роботи, 8,5 мільйонів вже освоєно і залишилось доложити плиткою ряд доріжок, встановити вже готові всі придбані лавочки, урни, встановити також освітлювальні фонарі, ну і інші такі упоряджувальні роботи по озелененню. Слідуючий ж буде проєкт, друга черга цього ж Богдана Хмельницького по парку. Значить, там будуть встановлені, проложена каналізація іменно по поливу і озелененню, виконані деякі роботи по підсвіченню цього церкви, яка там знаходиться. Також планується місце під два фонтани з цієї сторони. І окремим проєктом зараз розробляє, вже воно практично розроблено, це реконструкція, або, так сказати, капітальний ремонт самого постаменту пам'ятника Богдана Хмельницького. Щоб можна було до його підійти, от всі ці перепади вберуться, тобто облагородиться, буде для чинівців дуже добре. А от відкрити таємницю, завжди спірне питання було, до кого спиною, до кого обличчям має стояти пам'ятник? Наш це як вирішать політики або архітектори. Первоначально, як говорять нам, там воно був, первоначально стояв лицем до театру Тараса Шевченка. Зараз він стоїть. Це не зовсім не важно. Питання для будівельників вас, зовсім не важно. Да. Скажіть, будь ласка, ще ремонт чекає нібито на РАКС Чернігівський. Чи це дійсно так? І чого чекати? Який він буде? По ремонту поки що сказати точно не можу, тому що виготовлена проєктна кошторисна документація окремо на дах, на капітальний ремонт даху. І окремо проєктна кошторисна документація на, як кажуть, облицювання з усіх сторін, устройство пантуса, оці східці, як заходять. Ну, всі ці роботи плануються виконувати. Але якщо буде можливість фінансувати в цьому році, то ми почнемо. Яким спортивним об'єктам, можна сказати, пощастило отримати ремонт цього року? Ну, на цей рік 7 мільйонів коштів виділено вже на реконструкцію стадіона по вулиці Жабинського. Цей стадіон вже давно це питання вирішувалось. Виготовлена документація, іменно ескізний проєкт готовий зараз, ведеться розробка проєктної документації таким планом, щоб в кінці травня розпочати роботи по цьому об'єкту. Серед амбітних таких проєктів на перспективу, так мовити, навіть не в 2017-му, а ще на подальший термін, це будівництво набережної від Золотого берегу до Брянська. Що це буде? Чи вже якісь ведуться розмови, відкрити нам таємницю? Ну, це не таємниця, але ж Чернігів – місто таке, яке знаходиться над річкою, і маючи таку територію, то прийнято рішення розробити проєктну документацію. Зараз ми об'являємо в місті з управлінням архітектури містобудування конкурс на розробку цього проєкту, і також сюди ж вже ж воно йде на облаштування території на Болдиних горах. Хочемо по конкурсу об'явити, залучити цікавих архітектурних рішень для того, щоб спроєктувати, може,
Розробити концепцію і спроєктувати таким, щоб його частинами використовувати вже під різні цілі. Але головне завдання – облагородити цю зону, і щоб жителям міста було комфортно. А як щодо багатоповерхівок? Чи буде якесь таке глобальне будівництво? Взагалі, що будуватиметься в 2017 році от серед багатоповерхових будинків? Ну, будівництво у нас багатоповерхових будинків здійснюється інвестори. Тобто державні кошти, я вже не пам'ятаю, коли виділялись на будівництво будинків. А інвестори, які розпочали будівництво, тут можна перерахувати. Я дуже радий, тому що в Чернігові воно не звертається, а наоборот розширюється. Для прикладу, розпочинаються ті будівлі, які є, всі бачимо, знаємо, але ось розпочинається будівництво на перехресті вулиць Рокоссовського-Шевченка, також на вулиці Горького і в інших місцях. Я вам дякую за цікаву інформативну розмову. Дякую всім. Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні ми говорили про будівництво, про ремонти капітальні і поточні. До наступної зустрічі, наступної середи.